Сьогодні у нас не пан Шахов. І голодомор, 10 мільйонів людей голодують. Дякую. І холодомор. Неправда. Заяви депутата безпідставні. Не існує даних, які свідчили б, що 10 мільйонів українців голодують. За даними опитування Держстату, у 2020 році 3,2% домогосподарств, це близько 1 мільйона 200 тисяч осіб, повідомляли, що їм не вистачає коштів навіть на їжу. Однак це не означає, що вони голодували. Називати поточну ситуацію голодомором із відсилкою до голодомору 1932-33 років, коли втрати складали близько 4 мільйонів осіб, щонайменше недоречно для риторики народного депутата. Офіційних заяв уряду про те, що в Україні не буде опалювального сезону, також не було. Наразі до підземних сховищ газу закачано близько 16 мільярдів кубічних метрів газу для використання українськими споживачами. Я вам одно единственное хочу сказать. Единицы остались людей, инфекционистов, эпидемиологов. Ведь по реформе Супрун это должна специальность была ликвидироваться. Санслужбы нету. Неправда. Санепідемслужбу вирішили розформувати у 2014 році, проте до вступу Супрун на посаду міністра. Тому що санепідслужба дублювала функції інших держорганів і кошмарила бізнес перевірками. Згодом СЕС остаточно ліквідували, а її функції зараз виконує Міністерство охорони здоров'я, Держпраці та Держпродспоживслужба. Кабмін вилучив із переліку спеціальностей, за якими готують фахівців у закладах вищої освіти, спеціальність медико-профілактична справа, на якій готують готували інфекціоністів та епідеміологів ще у 2015 році. Проте у 2017-му спеціальність епідеміологія включили до навчальної програми «Громадське здоров'я» освітньо-кваліфікаційного рівня «Магістр». А що таке імпорт? Це перепродаж російського газу плюс мінімум 50 доларів на 1000 кубів. Неправда. Імпортний газ заходить в Україну через західний кордон, тобто напряму з Європи, а не з Росії. Газ розрізняють не за країною походження, а за власником. Тому газ перестає бути російським, щойно його купують європейські компанії. До того ж, газ, який купує Україна, не є суто російським. Адже в магістралях змішується газ з різних країн. Ринок газу ЄС працює за прозорими цінами, які, на відміну від цін «Газпрому», не є політизованими. Тому Україні значно вигідніше купувати газ у європейських компаній. Питання продовження транзитного контракту і заключення прямого контракту на закупівлю газу. Ми все бачили, коли посадили всю країну на спотовий ринок газу в Європі, розповідали, що у нас будуть європейські ціни на газ, буде добре. От ми сьогодні побачили, що це таке. Коли немає прямого контракту з «Газпромом» і коли немає стабілізатора такого, і все залежить від коливання цін на ринку Європи. Неправда. Бойко намагається довести, що Україні було б значно вигідніше відмовитися від європейського ринку газу та купувати блакитне паливо напряму в Росії. Але це хибна думка. Україна відмовилася від імпорту російського газу ще 6 років тому і з того часу інтегрується до ринку Європи. «Газпром» виконував роль не стабілізатора цін, а важеля впливу Росії на Україну. Окрім того, що на той момент російська ціна зі знижкою була навіть вищою, ніж ринкова ціна в Європі, за ці нібито знижки Київ робив політичні поступки Москві та ставав залежним від неї.